Нова допомога від латвійських друзів. Рига передала Києву 66 автомобілів, вилучених у п'яних водіїв. Із минулого листопада ухвалений у Латвії закон дозволяв продавати конфісковані у порушників машини на аукціоні. Робили це, коли в крові водія знаходили більше, ніж 1,5 проміла алкоголю чи сліди наркотиків. Або ж якщо кермувальників, то відмовлявся пройти тест на наявність заборонених речовин. Вилучених машин було багато, тож уряд звернув увагу на ініціативу волонтерів, які купували машини для потреб України. І вже в лютому Рига дозволила передавати конфісковані авто для нашої держави. Рішення про передачу в кожному випадку ухвалює латвійський уряд. Машини віддають у власність українському уряду.